Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника TK Lighting. Люстра з одним плафоном, також пропонується в колекції ще модель з трьома плафонами. Розмір плафонів однаковий, діаметр 20 см, висота 30 см. Також пропонується ще настільна лампа. Плафон з тканини, білий колір. В центральній частині є перфорація в якості візерунка, внутрішня поверхня плафону золотого кольору. Кріплення з металу, білий колір, це порошкова фарба. Цей елемент також металевий, колір латунь. Патрон Е27, термостійкий пластмас. Максимально допустима потужність лампи 15 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 6 Вт, видає приблизно 50. Ось так вона виглядає ввімкненою. Основний потік світла буде направлений вниз. Через отвори також світло розсіюється. Є потіки направлені вверх, які буде освітлювати стелю. Висота максимальна 120 см, мінімальною вона може бути 40. Кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 10 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.